Припустимо, ви досліджуєте українську компанію, котра має повного ТСК в РФ, включно із адресою, та ще й зареєстрованого за законодавством країни-агресорки на тимчасово окупованій території. Ну, а далі ви з'ясовуєте, що власником цієї української компанії є офшорний бізнес, який, до слова, ще володіє майже сотнею інших українських підприємств, і серед співвласників одного з них – росіянин, який ще кілька років тому був українцем. Ну, а може не був, а досі є. І все це за кілька кліків у нашій оновленій системі із міжнародного пошуку YC World. Коротка передісторія. Наприкінці 2023 року в The Guardian вийшла стаття про злочини колаборанта та зрадника Володимира Сальдо. Там вийшла, зокрема, і про незаконне вивезення українського зерна до анексованого Криму. Посилання на неї я залишу внизу. Так от, ми вирішили дослідити цю історію трошки глибше, а заразом і протестувати наш оновлений інструмент YC World, бо він дозволяє бачити токсичні зв'язки підприємств, фізосіб та навіть яхти з літаками на глибину до 3-го рівня, а загалом глибина пошуку зв'язків обмежена тільки можливостями вашого комп'ютера. Але наші ті слова. Давайте краще покажу. У одній серед численних підозр зраднику Сальдо фігурує назва підприємства у тимчасово окупованому Криму. Воно називається «Товариство з обмеженою відповідальністю «Красногвардійський елеватор» і, за версією слідства, допомагало перевозити українське зерно до РФ. Тож погляньмо на це підприємство в системі YC World. На сторінці пошуку вводимо назву «Красногвардійський елеватор». До слова, шукати можна як латиною, так і кирилицею. Я оберу останню. Система знайшла 4 підприємства зі схожою назвою. 3 з них, як і очікувалось, знаходяться в тимчасово окупованому Криму. Серед них і те, що зареєстроване за законодавством РФ, а ще одне – на Волині. Я, з вашого дозволу, оберу саме його. А чому, ви зараз самі зрозумієте. Тиснемо на назву, і YC World покаже нам його зв'язки. Ліворуч видно анкетні дані компанії, а зверху розташована панель керування та налаштування графу. Я зміню вигляд на ієрархічний, аби було зрозуміліше. Більшу частину екрану займає сам граф зі зв'язками. Тут видно ноди – це кружечки з назвами підприємств і фізосіб, та лінії – вони вказують на спосіб зв'язку. Пунктирна – історичні, суцільна – діючі. До прикладу, сейшельська компанія RBC Product AG володіє ТОВ «Красногвардійський елеватор». На неї й тицнемо, оскільки історичні зв'язки нас не цікавлять. Одразу ж бачимо коротке досьє компанії в панелі ліворуч. Там же майорить триколор держави-агресорки. Він вказує на можливу пов'язаність сейшельської компанії з РФ. А на самій ноді цього підприємства видно число, що вказує на кількість зв'язків. Подвійний клік їх відкриває, утім не всі, бо цю кількість треба налаштувати. Тиснемо на Settings у панелі керування та обираємо бажане число. Тут все залежить від вашого комп'ютера. Чим він потужніший, тим більшу кількість зв'язків ви можете використовувати без втрати продуктивності. Я оберу максимум, аби відкрити їх усі. Таким чином на графі з'явиться майже сотня підприємств, якими володіє компанія з Сейшелів. Певен, ви помітили, що всі ці компанії українські. Знаю, що ви знаєте, але нагадаю, що Сейшельські острови вважаються офшорною зоною. Але не будемо робити передчасних висновків, а давайте краще знайдемо ту компанію, котра може мати зв'язки з РФ. Тицнемо на триколор, і YC World покаже, де шукати далі. Буду кепом і припущу, що це підприємство з України. Клікнемо на нього і в панелі ліворуч звернемо увагу на адресу. Підприємство має севастопольську прописку. Подвійний клац дозволяє зануритись ще глибше. Тут бачимо єдиний діючий зв'язок із підприємством з України. Знову тиснемо на прапор РФ і бачимо наш наступний крок. Клік, і ми знайшли ймовірний зв'язок з РФ. Вірогідно, це громадянин України та Росії.
Ну і що з того, запитаєте ви? Зараз через офшори багато хто працює, а людина могла змінити громадянство ще до початку війни. І знаєте, ви маєте рацію, але є одне але. І щоб це але вам показати, мені знадобиться система U-Control. В пошуку вводимо назву компанії, з якої ми починали – Красногвардійський елеватор. І обираємо ту, що з Волині. З досьє одразу переходимо до вкладки «Історія», а вже тут звертаємо увагу на зміну адрес. І бачимо, що до листопада 2014 року підприємство базувалось на вулиці Елеваторній 15А міста Красногвардійське в Криму. На той час уже окупованому. Прогорнемо ще нижче і знайдемо тих, хто володів цим підприємством до компанії Сейшельських островів. Система показує, що кінцевим бенефіціаром у 2016 році був громадянин Ганага. Погляньмо на цього пана ближче через модуль перевірки фізосіб від U-Control. Тут маємо збіг за ПІП із кримською пропискою та запис на ресурсі «Миротворець». Одразу переходимо туди і бачимо, що особа повний тиско колишнього власника українського підприємства є засновником одноіменної компанії, зареєстрованої вже за законодавством РФ. Давайте тепер порівняємо адреси. І для цього повернемось у YC World та додамо підприємство ТСК з РФ на граф. А так, у схемі зв'язків YC World можна додавати пов'язаність. Повертаємось до того красногвардійського елеватора, що з Волині. Копіюємо його назву і тицяємо на піктограмку додавання сутності, тобто підприємства чи фізособи. Це дозволить здійснити паралельний пошук і додати його результат на граф. Пошуковику вставляємо скопійовану назву і у видачі знаходимо той красногвардійський елеватор, що зареєстрований вже за законодавством РФ. Порівнюємо адреси. Так, вони ідентичні. До речі, РНБО вже встигло накласти на це підприємство санкції. Молодці. Тепер з'єднаємо їх, додавши пов'язаність за допомогою сусіднього інструменту Create Connection. Тицяємо і тягнемо лінію. Називаємо цей зв'язок. А за необхідності додамо коментар. Сюди я вставлю посилання на історію змін красногвардійського елеватора, того, що з Волині. Все. А ні, не все. Ви маєте можливість вивантажити всю цю схему у високій роздільній здатності для публікації розслідувань. Клікаємо на піктограмку «Завантажити» і за мить маємо якісний скрін на своєму комп'ютері. Підіб'ємо підсумки, почавши з кінця. Ми виявили особу із ймовірним подвійним громадянством, котра співволодіє і керує українським підприємством, співвласником якого є інша компанія з України, котрою, як і ще майже сотнею, володіє юрособа, зареєстрована в офшорі. А дізнались ми про це через підприємство, котре змінило прописку з кримської на волинську, а ще воно повний тиско, включно з адресою іншої компанії, зареєстрованої вже за законодавством держави-терориста майже через рік після окупації Криму. Ось так. І якби я був журналістом, то сказав би. Викрили схему з офшором через одного українця, який має громадянство РФ, інакше спробуй натисяти ті 100 підприємств. Але я не журналіст, тому не скажу. І це лише маленький глинтик у ймовірній великій схемі, ну або ні. Доводити ці речі не наша робота, ми лише даємо вам інструменти, і класні ці інструменти, геш. Вони називаються U-Control та YC World. І якщо ви маєте запитання чи зауваження, пишіть їх внизу. І там само і лінк для реєстрації в цих системах. Прошу дуже, приєднуйтесь. І не забудьте про вивантаження графу у високій роздільній здатності для публікацій. Ну, а на тому у мене все. Віримо в наших захисників, допомагаємо їм та перевіряємо з YC World та U-Control.